У лісі-лісі темному, де ходить російська пропаганда, Москва апропріювала Голокост? Ну що за дурня? Ми звикли, що Росія постійно щось краде. Але щоб привласнювати геноцид, це вже занадто. Чи ні? Ну, ми розбиратися. Прикинутися невинною жертвою – класика воєнної пропаганди всіх часів. Цей прийом використовували у стародавніх Китаї та Єгипті. У Греції та Римі завдяки йому створювали контраст між кровожерними варварами-завойовниками, яких треба перемогти, і власною армією – захисниками цивілізованої та культурної держави, яка ніколи не була агресором. Цей прийом запозичили і в СРСР під час Холодної війни, та нині в Росії. Крім того, росіяни лицемірно спотворили і знецінили сам концепт геноциду. І ні, це роблять не лише скажені пропагандисти, що плюються слиною з телестудій, а й діячі культури. Наприклад, у 2022 році гурт «Лінінград» випустив пісню «Входа нет». Про те, що, ой, лишенько, європейці проти росіян вводять по чуть-чуть геноцид і мріють спалити в печі, бо для них «русський» – це новий жид. І так, це цитати. «Русський, як єврей, тепер в Берліні, 1940-му». Даючи солідарність із гнаними і голодними, Росія не лише змушує Франца Фанона перевертатися в могилі, а й виправдовує війну проти України як нібито боротьбу із західним імперіалізмом. І винні в усьому, звісно ж, Україна та Захід. Вбиваючи, гвалтуючи і грабуючи, росіяни будують собі за кордоном образ деколонізаторів та борців за права пригнічених. І поширюють ці пропагандистські наративи, зокрема, в регіонах із недавньою історією колоніалізму, на так званому глобальному півдні. Здавалося б, це така маячня, яку навіть спростовувати не варто. Але вона часто працює. Саме тому ми маємо пояснювати світу, що Росія не просто відстоює свої геополітичні інтереси, а цинічно маніпулює, бреше і краде. Навіть чужі травми. А щоб зберегти психологічне здоров'я після перегляду цього відео, пам'ятайте, ворога краще переоцінити, ніж недооцінити. Навіть якщо він схожий на скаженого ведмедя, що забрів не в той ліс. Так. Спочатку думав я, що сів у той літак.